Де можна придбати будинок за 1 євро, якого голівудського актора звинувачують у підпалі амазонських лісів та за скільки пішли з молотка Ботфорди Наполеона? Про це та інше далі у нашому огляді. Будиночок біля моря за 1 євро. За таку суму можна придбати житло у містечку Бівона на Сицилії. Місцева влада розпочала таку акцію, щоб збільшити кількість населення. Зараз у Бівоні живе близько 4 тисяч людей. Це вдвічі менше, ніж 40 років тому. Частина будинків на продаж у хорошому стані, інші потребують реконструкції. Обов'язкова умова – у ремонт придбаної споруди треба вкласти не менше 2,5 тисяч євро. Штучним інтелектом по бюрократії. Президент Індонезії Джоко Відодо наказав замінити 2 ранги державних службовців комп'ютерами. На його думку, такий крок дозволить викорінити бюрократію та привабити більше інвестицій. Нейромережі мають розпочати роботу з 2020 року. Як саме вони нестимуть державну службу, президент не уточнив. Смачний портрет. У Москві художник виклав зображення жіночого обличчя зі звичайних сухариків. На створення роботи пішло 40 тисяч кубиків білого хліба, попередньо запечених до потрібного кольору. Портрет викладав 3 тижні. Тепер масштабна робота розміром 3 на 3 метри прикрашає стіну в кулінарії. Чи довго висітиме, час покаже. Матеріал відносно довговічний. Чоботи Наполеона І пішли з молотка у Парижі. Пару чорних шкіряних ботфортів продали за 117 тисяч євро. За словами організаторів торгів, взуття не надто ношене. І однозначно стверджувати, що імператор його надівав, не можна. Однак саме ця пара 40-го розміру була з Наполеоном на острові Святої Єлени, де він провів останні дні життя у вигнанні. Кінцева сума продажу приблизно вдвічі перевищила мінімальну оціночну вартість. Мюзикл про короля поп-музики. У Лос-Анджелесі готують виставу про Майкла Джексона. Продюсером виступить Джонні Депп, а оповідачем буде знаменита біла джексонівська рукавичка. На такий незвичний крок сценаристи пішли, щоб уникнути скандалу через висвітлення неоднозначних фактів життя співака. Зокрема, звинувачення в педофілії. Прем'єра мюзиклу запланована на 25 січня. Оскароносний палій. Президент Бразилії звинуватив Леонардо Ді Капріо в фінансуванні підпалювачів тропічного лісу в Амазонії. За словами Жаїра Болсонару, голівудський актор перерахував півмільйона доларів неурядовим організаціям, яких бразильський лідер звинувачує в зумисних підпалах лісу. Актор звинувачення відкидає і раніше обіцяв виділити 5 мільйонів доларів на порятунок зелених надсаджень від займань. Цього року в амазонському дощовому лісі зафіксували понад 70 тисяч пожеж. Летюча краса. У Мексику на зимівлю повертаються метелики «Монарх». Барвисті комахи рояться у біосферному заповіднику в штаті Мічоакан. У період з листопада по березень тут зимують близько мільярда особин. Монархи – єдиний вид метеликів, які щороку мігрують на великі відстані з півночі на південь. Через скорочення популяції внаслідок вирубування лісів вони перебувають під охороною.